На годинниках 7 говоримо про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий поранений минулої доби на Сході. Загалом окупанти 7 разів відкривали вогонь по позиціях армійців. Ворог атакував із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Під обстріли потрапили захисники Кримського, Луганського, Гнутового та Водяного. Бойовики ведуть вогонь і по мирних кварталах. Зі 120-міліметрових мінометів напередодні вони атакували село Кряківку на Луганщині. Також ворожі міни пошкодили будинок культури в селі Південному під Горлівкою. Під постійним прицілом окупантів і жителі селищ на західних околицях Донецька. Із прифронтової Красногорівки репортаж Руслана Смещука. Хрусткий степовий попіл, вирви та бліндажі бойовиків у зоні прямої видимості. Це нульові позиції під Красногорівкою. Тут супротивник, використовуючи як прикриття міжнародних спостерігачів, влаштував загострення. Два дні підряд якраз як в них працювало ОБСЄ, що на їхній завод цегляний заїжджали білі автомобілі. І після того в них з'явився утьос, якого до цього не було. В них з'явилася ЗУшка, з якою вони по нам працювали 24 числа. Військові розповідають, під час загострення бойовики знищили вантажівку і не давали евакуювати поранених. Вони завезли боєприпаси до себе на територію ВОПа. Ми підняли БПЛА, скоректували по БПЛА свою техніку і відпрацювали. Ми бачили, як вони евакуювали своїх 300-х, але ми вже не відкривали вогонь. Ми дали можливість забрати їм своїх поранених. Але коли вони підбили нам нашу водовозку, вони обстрілювали її до кінця. Обстрілювали до кінця, не давали можливості людям пройти, щоб спасти. Під ворожим вогнем цим чотирьом хлопцям вдалося врятувати одного з поранених. Цілять бойовики і по мирних жителях. Від позиції наших військовослужбовців до найближчих будинків, де мешкають жителі Красногорівки, щонайменше 1000 метрів. Приходи в основному йдуть туди. Про що це свідчить? Це свідчить тільки про перше, непрофесіоналізм військовий орків, а друге, про те, що вони нехтують усіма гуманітарними законами і стріляють в мирних мешканців. Вони не можуть помилитись на 1000 метрів. Сусід говорить, ложитесь, зараз літить. І воно літіло отак от. Більше года пройшло, от опять почалося. Нині по всій вулиці тут ось такі груди побитого шиферу. Дітей хотіли б пожаліли. Вот, только шифер поменяли, вон все в осколках, кто не стреляет. Наразі місцеві тут чекають на чергове шкільне перемир'я. Руслан Смещук, Вадим Ривун, Антон Чеженко. Новини телеканал Інтер. Сьогодні відновлює роботу пункт в'їзду та виїзду Майорське. Нагадаю, його тимчасово закрили минулого четверга через обстріл бойовиків. Тепер стало безпечніше і командування ООС вирішило поновити роботу КПВВ. Україна передала Туреччині список політв'язнів, яких утримують в Росії і анексованому Криму. Про це повідомив народний депутат Мустафа Джемілєв. У переліку прізвища понад 60 бранців Кремля. За словами Джемілєва, передати цей список його попросив президент Туреччини Реджеп Ердоган ще наприкінці липня. Він пообіцяв поговорити про ув'язнених із російським президентом. Нагадаю, торік у жовтні після домовленостей Ердогана та Путіна Кремль відпустив незаконно засуджених Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова. На Кіровоградщині третю добу шукають 17-річну дівчину. Діана Хріненко зникла на День Незалежності, пішла святкувати до центру села Субиці Знам'янського району. Та за сотню метрів від дому зв'язок з нею обірвався. І уже за півгодини неподалік знайшли розбитий телефон дівчини зі слідами крові. Що відомо про зниклу на тепер? Дізнавалася Олена Бринза. 17-річна Діана Хріненко зникла вночі 24 серпня. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу, розповідають рідні Діани. До її будинку лишалось не більше сотні метрів. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Ведуться пошуки. Вона зникла буквально в считані минутки, секунди. Ми не можемо ніде знайти.
Правоохоронці знайшли поруч із будинком розбитий телефон Діани зі слідами крові. Пошуки дівчини не припиняють ні на хвилину. Щодоби до пошуків залучається більше 200 осіб, не лише з числа поліцейських, а й з Нацгвардії, рятувальної служби, небайдужих громадян, які так само допомагають нам з пошуками дитини. У Субицях створили штаб із координації пошуків дівчини. Його розмістили в будинку культури. Шукати Діану зголосились майже все село. Ми прекрасно всі розуміємо, що це наша біда обща. Це не біда цієї сім'ї, це біда нашого суспільства. Що ми дожили до того, що зараз у мене троє внучок. Ми дожили до того, що я зараз ввечері боюсь внучок випустити гулять на вулицю. Це наша біда. Щогодини до села приїздять групи добровольців із Кропивницького, Знам'янки та Олександрії. Прочісують узбережжя, поля та лісосмуги. Рідні та односельці Діани не втрачають надії і просять усіх, кому відома будь-яка інформація про місце знаходження дівчини, повідомити в поліцію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Вадима Тітушка, який побив журналістів навесні 2014 року, оголосили в розшук. Про це повідомив начальник кримінальної поліції В'ячеслав Аброськін. Чоловіка підозрюють в скоєнні розбійних нападів у Київській області з метою пограбування. Нагадаю, 18 травня 2013-го в середмісті столиці через конфлікт за участі групи молодиків постраждали журналістка Ольга Сніцарчук і фотограф Влад Содель. Пізніше за підозрою в хуліганстві на акціях затримали жителя Київської області Вадима Тітушка. І згодом райсуд Києва засудив його до 3 років умовно. А тітушками стали називати провокаторів, які брали участь у проплачених акціях. Жителі селища Лисянка на Черкащині напередодні перекрили трасу. Ще від зими люди просили хоча б залатати на ній ями. Шляховики пообіцяли, що дорогу полагодять, щойно потепліє. І кілька днів тому слова таки дотримали, але тепер їздити трасою стало ще небезпечніше. Чому? Розкажуть мої колеги. Ось так виглядає дорога регіонального значення Київ-Фастів-Звенигородка. Найжахливіша ділянка зараз у Лисянці та в бік Київської області. Були навіть такі моменти, що тут в одну сторону по 20 машин з колесами стоїть і в другу. Місцеві вважають, що траса розбита через інтенсивний рух фур. Великоваговики руйнують не лише дорогу, а й довколишні будинки. Якщо фура отуди їде і отсюди їде, розминутися не може і попід вікнами, ось тут ми камінці наложуємо, а їхні прицепи здорові ось тут. Люди не раз вже просили обласних шляховиків підлатати хоча б ями. На знак протесту перекривали дорогу ще наприкінці березня. Одразу після акції активісти отримали ось такий лист. Відповідно до окремого доручення Укравтодору номер 78/09/19.03.2018 року ліквідацію ямкості на дорогах міжнародного значення необхідно закінчити до 01.05. На дорогу національного та регіонального значення до 01.06.2018 року. Облавтодор таки взявся до роботи, частково засипав вибоїни величезним камінням. Через це розлючені люди знову вийшли на протест. Через годину після того, як пікетувальники перекрили рух на трасі, до них приїхав заступник начальника обласної служби утримання автомобільних доріг. Чиновник запевнив, ділянку від Звенигородки до Лисянки вже залатали. На подальші роботи наразі не вистачає грошей. Тому шляховики поки що лагодять щебенем. Це тимчасова міра для того, щоб забезпечити проїзд. Я так зрозумів, що... Це подивіться на отакі камінці, вони небезпечні. Тому що як машини їздять, одні дітки ходять, і ще мені літає. Аби отримати відповідь, чи дозволено таким камінням засипати ями, наша знімальна група привезла зразки траси Р-04 на звітну прес-конференцію в Черкаському управлінні Нацполіції. Я вас просто покажу вам, як він защелить. Це ще не самий великий. Такого повороту керівники служб не очікували. Неприпустимо, щоб люба фракція знаходилась на проїжджій частині. Це небезпечно. Хоч це буде маленька фракція, хоч це буде крупна фракція. Щоправда, відреагувати та належно оцінити роботу працівників автодору чиновники пообіцяли лише після нашого письмового звернення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Ангела Меркель і Дональд Трамп провели телефонну розмову. Йшлося про конфлікт у Сирії. Політики стурбовані гуманітарною ситуацією в регіоні Ідліб. Росію закликають вплинути на сирійський режим, щоб запобігти подальшій ескалації, зазначено в заяві німецького МЗС. У розмові лідери двох країн торкнулися і українського питання та обговорили розвиток торгівлі між США та ЄС.
На цьому у мене все. Свіжу порцію новин готуємо для вас на восьму. Тоді побачимось.